Очищення зупинок від снігу. Хто цим займається у Сумах та скількох покарали за нерозчищений сніг, дізнавалася Катерина Гладенко. Попробуйте пробраться, когда много людей, места очень мало, пробраться к остановке просто невозможно. Те, кто не ездит на маршрутке, те тоже возмущаются, когда подъезжает маршрутка и загораживает проезд троллейбус. Курскую взять, идешь на маршрутку, а ты коли вот это, ходишь весь в снегу, тоже неудобно. Расчищают. За остановок колья, снег багато. Зупинки не розчищені. Я тут упала місяць, ходила по больницям. Зупинки на вимогу у місті не розчищають, бо за рішенням виконавчого комітету від 2 грудня минулого року вони відмінені. Після транспортного конкурсу маршрутки забиратимуть пасажирів тільки на офіційних зупинках. Офіційний коментар у департаменті інфраструктури нам не надали, посилаючись на відсутність керівника. Втім, у відділі благоустрою цього ж департаменту повідомили, що наразі у Сумах є 334 зупинки. З них 50 обслуговують підприємці, орендарі цих зупинок. Решту, за домовленістю, обслуговують ЖЕКи. Офіційних договорів з ними не заключили. Здійснюються перевірки наразі щоденно. У нас на особистому контролі зупинки громадського транспорту, там, де є суб'єкти господарювання, які не здійснюють повністю прибирання, як треба, скажімо так, складаються адміністративні протоколи. На сьогоднішній день ще 12 протоколів складено. Титульним списком департаменту інфраструктури Сум на отримання зупинок міста закладено більше 300 тисяч гривень. Катерина Гладенко, Сергій Сурков, на часі новини.